Потік туристів до України стабільно росте. Приміром, торік до нас приїхало майже 15 мільйонів іноземців. Цьому чимало сприяло проведення різних міжнародних заходів, пісенні конкурси, Євро-2012, фінал Ліги чемпіонів. Але от сама країна не надто активно продає свій туристичний потенціал. Переважно більшість іноземців традиційно приймають Київ та Львів. Анна Нестеренко розбиралась, як Україні стати не лише географічним, а й туристичним центром Європи. Париж, Прага, Рим чи Венеція. Українські міста теж могли би стати меккою для туристів. Якби мали б розвинуту інфраструктуру, каже автор головної маркетингової книги Олексій Філановський. Маркетинг міста, він починається з вокзалу, аеропорту, або автовокзалу і під'їзної дороги. От в чому проблема України? В тому, що якби, там практично не працюють аеропорти вовні. Ну, тобто, якби прилетіти з-за границі в Київ і не в Одесу. Во Львові вже хуже гораздо з цим. Торік Україну відвідали близько 15 мільйонів іноземців, лише на 6% більше, ніж роком раніше. Тоді як Францію, що майже така ж за територією, майже 90 мільйонів. Найчастіше до нас їдуть з Молдови, Білорусі, Росії, Польщі та Угорщини. А найпопулярніше місто для іноземців – Львів. Він і найуспішніший приклад маркетингу міст. Адже не просто використав свою архітектурну привабливість, а й створив особливу атмосферу, яка існує у кожній популярній європейській столиці. Завдяки неординарним закладам місто Лева стало ще й столицею гастротуризму. Приміром, легендарну Криївку щороку відвідують понад 500 000 людей. Співвласник її та ще двох десятків львівських ресторанів розповідає, крім розважальної складової, акцентують на галицькій кухні. Ми робимо заклади, очевидно розуміючи, що вони передбачають там веселе часопроведення. Та сама Реберня на сьогоднішній день б'є усі рекорди по відвідуваності, і ми вже вчимось працювати з такою кількістю людей, то ми продаємо понад 2000 свиней кожного дня. Чимало атмосферних та якісних ресторанів і в Одесі. Є в ній і історичний колорит, і мікс культур, мов та звичаїв, і без перебільшення особливий характер. Та вражаюча, але занедбана архітектура. Це і є однією з причин, чому Одеса і досі тільки місто-курорт, переповнене влітку і майже порожнє взимку, каже місцевий гід Анна. Позагорати, скупатися, поїсти, піти на кримінальну екскурсію, побачити двір, де жив Мішка Япончик. От, собственно, ми можемо пропонувати гораздо більше, ми як гіди. Але це все наталкивається на убиті дома. Это наталкивается на, извините, переполненные урны возле фуникулера. А ось Київ і його історичне серце – Андріївський узвіз. Пішохідні зони в Європі обычно обустраюються в історичному центрі, і вони дійсно пішохідні. Це вулиці, де нету машин, де є магазини, які знаходяться внутрі домів, а не винесені торгівлі. У Києві ж насолодитися прогулянкою не дають автівки, що гасають одна за одною вузькою вулицею, попри те, що рух тут заборонений і транспорт не пристосований для іноземців. Хоча загалом туристичний потенціал українських міст величезний, каже Олексій. І секрет успіху простий – аби кожен від таксиста, жителя, ресторатора і аж до місцевого чиновника робив свою роботу якісно. Анна Нестеренко, Христина Величанська та Назар Бурхан. Факти. ICTV.